Вітаю! Новини на часі у студії Марія Котенко. Сьогодні розпочалась реєстрація електронних кабінетів, через які абітурієнти подаватимуть заяви на вступ до українських вишів. Системою можуть скористатися ті, у кого є атестат про повну загальну середню освіту і результати ЗНО 2016, 17 або 18 років. Зазначу, цього року вступник має самостійно розраховувати середній бал атестата. Подавати заяви до українських вишів абітурієнти зможуть з 12 липня. Наша знімальна група побувала в українській гімназії імені Франка, де випускниця Єва Ільків зареєструвалася в перший день, одразу як отримала атестат. Я перевірила свій середній бал, щоб все сходилося, і в мене все зійшлося. І зараз я буду випробовувати свій особистий кабінет, буду реєструватися, щоб потім розставити свої пріоритети. Нам пішло на реєстрацію приблизно 45 хвилин, і тепер залишилось тільки ввести всі інші дані, і потрібно для того відсканувати документи. Докладніше про реєстрацію в новинах о 19-й. Підприємство «Альфатер» Тернопіль відновило вивіз твердих побутових відходів з 7 населених пунктів Тернопільського району на Малашівське сміттєзвалище. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Було проведено декілька нарад з головами даних територіальних об'єднань. І пораховано було об'єми, які вони виділяються з села. І відповідно наші затрати, які ведуться, все чітко пораховано, щоб було без всяких там зауважень. І ми фактично вийшли на відповідні суми. Ці суми доведені до кожного селища, так, територіальної громади. На даний час досягнено домовленості з відповідними територіальними громадами, які приєдналися до спільної справи, виділяють відповідні кошти для отримання міського сміттєзвалища. Ми їм за це вдячні. В першу чергу це, безумовно, Бірки, Ходачків, Острів, Байківці, Петрики, Ступки. І я думаю, що всі інші, хто не приєдналися до нас, знайшли свої варіанти вирішення питань. Це також нормально, адже кожен повинен мати своє сміттєзвалище або інші вирішення для них доступне. Як вирішують проблему утилізації побутового сміття на території інших населених пунктів Тернопільського району, дізнаємось із завтрашнього репортажу. У селі Стіжок Шумського району зафіксували спалах африканської чуми. У двох приватних домогосподарствах, які межують між собою, виявили 21 заражену свиню. Львівська лабораторія ветеринарної медицини, куди відправили ПАТ-матеріал, підтвердила діагноз. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. Наразі заражених свиней спалили, на місці ураження провели дезінфекцію. Також відбувалось засідання проти епізоотичної комісії, на якій прийняли план заходів щодо недопущення поширення інфекції. Зокрема, оголосили 40-денний карантин в радіусі 3 кілометрів від місця ураження. Встановили один стаціонарний пост і зону нагляду. Сьогодні представники Держпродспоживслужби виїхали у карантинну зону. Прокоментувати ситуацію обіцяють уже завтра. У селі Угринь Чортківського району сьогодні підраховують збитки після негоди, повідомила голова Заводської територіальної громади Людмила Павлінська. Зазначу, впродовж 29-30 червня злива затопила 6 підвалів домівок місцевих жителів, зірвала дах, вимила 2 городи та знесла 2 містки через потік. Досвіта і вечором то взагалі. Це городи жителів села Угринь Чортківського району. Через негоду тут повимивало картоплю, цибулю, положило кукурудзу, також нанесло багато сміття. Затопило город.
підвалі 30 відер води з підвалу винесли. Вона носила. Староста села Угринь Володимир Плішка каже, два містки через потік, які під час негоди знесло водою, відновили. Сміття і землю, які через зливу нанесло у село, розгорнули грейдером. Згодом їх вивезуть. Все, що викинуло на ту сторону, то це просто все було посередині, воно просто розлилося на дві сторони. Куратно там. Дали вказівки зразу начальникам ЖЕКу, майстрам. Прибули зразу екскаватором, почали ліквідовувати. Вчора цілий день майже ліквідовували повністю стихію. Поставили цей мур, проглибили трошки. З тої сторони дуже-дуже багато було, теж проглибили, поправили дороги. Ганна Голод веде нас на своє подвір'я. Показує, злива затопила підвал. Стала буря, вітер і зачав такий дощ, як з відра. І що їй то почало нести, і прийшла до кухні, повно води. В ямі повно води, ми не могли ні зробити. Аж тоді, як стихомірили, ми тоді все робили. А самі черпали воду? Ну, до сестру, а хто тут? Ну, сестра і я на чому було. І більше нікого нема. У зв'язку з стихійним. Петро Мирлавський показує, як вода вимила землю з подвір'я. Каже, дощ вибив стіну у літній кухні і затопив зерно. У цьому підвалі чоловік тримав картоплю і буряки. Зараз тут вода. Пішла гроза, замило кут хати, нанесло шар 20 сантиметрів ґрунту, пісок, намул. І в зв'язку з тим в ямі з'явилася вода десь до 2 метрів. Затопило яму, зараз покажу. Також затопило подвір'я. Зерно намочило? Намочило, от зерно стоїть, а я трохи виніс зерна, що сухе зерно зібрали, з дітьми вчора знесли, а остальне отут мокре зерно стоїть. За словами голови Заводської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Угринь Людмили Павлінської, ліквідовуватимуть наслідки негоди за кошти місцевого бюджету. Ми власними силами, наше комунальне підприємство і староста села Угринь спільно з мешканцями села ліквідовували цю негоду. Будемо старатися компенсувати, оскільки в нас є програма така спеціальна для надзвичайних ситуацій, прийнята в селищній раді. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Вибух на спиртовій базі в Збаражі стався через порушення вимог пожежної безпеки при зберіганні легкозаймистих матеріалів, повідомив начальник управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. Вантажний автомобіль приїхав, зливав якраз біоетанол, і саме тоді стався первинне запалювання, тому що вибуху не було. Спочатку загорання сталося, видно було витік спиртосуміші, люди всі встигли вибігти, і тоді стався перший вибух, потім пожеж. Слава Богу, не повибухали інші цистерни, тому що там було 500 тонн біоетанолу, і якби вибухнуло, це було б дуже проблематично. Зараз слідчі дозбирають матеріали, будуть призначатися відповідні експертизи. Там дуже багато різноманітних експертиз, які дадуть якраз відповідь, де, що, коли було ким порушено, для того, щоб знати, хто понесе за це відповідальність. Зазначу, 23 червня у Збаражі на спиртовій базі загорілися резервуари з біоетанолом. Це спричинило вибух на відеокадри за 23 червня. Горить склад Зарубинецького спиртзаводу у Збаражі. Щоб загасити вогонь, рятувальники залучили 15 одиниць техніки, 63 рятувальники та пожежний поїзд. Полум'я могло перекинутися на сусідні приватні будинки. Евакуювали майже 400 жителів прилеглих до спиртбази будинків. Поранених та загиблих немає. Ці кадри, які ви щойно побачили, зроблені побачити наступного дня після вибуху. На подвір'ї людей, які живуть близько до спиртової бази, потріскані вікна від високої температури, обпечені дерева і квіти. Травмованих або загиблих внаслідок вибуху на спиртбазі немає, підтвердив начальник управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. На цьому у мене все. Побачимось уже о 19:00. На все добре.